Золота лихоманка шириться світом. Популярність зливків уперше в історії перевищила попит на ювелірні вироби з цього металу. Співвідношення 45 до 40. За рік золото подорожчало на 27% і продовжує своє ралі. Ціни на нього в черговий раз оновили рекорд – понад 1400 доларів за унцію. Утім, аналітики застерігають, нині цей метал перестав бути надійним активом для заощадження. Не можу сказати, що золото зараз – хороша інвестиційна платформа. Ризики, що його супроводжують після золотої лихоманки, зросли. Боюся, що скоро може статися таке, що цей ринок перегріється і метал стрімко почне дешевшати. Золоте ралі, за словами аналітиків, зупиниться на познаці 1500 доларів за унцію. Та відбудеться це не раніше наступного року. Хорошою інвестиційною ідеєю можуть стати вклади у срібло, зазначають спеціалісти. Якщо зараз його ціна 25 доларів за унцію, то наступного року вона може сягнути понад 30. Зараз на ринку знову з'являються страхи, що валюти будуть нестабільні. Звісно, через це підвищується інвестиційний попит на сировинні ресурси. Срібло тут у виграші, адже його широко використовують не тільки інвестори чи ювеліри, а й промисловість. Літне вино врожаю 2009 року, яке виявилося дуже якісним, через десятиліття можна буде продати у п'ятеро дорожче, ніж воно коштує зараз.